даному відео ми розглянемо zip пакети, вакуумні пакети, які завозяться компанією Comshop. Виготовлені вони в Китаї на замовлення та за специфікацією компанії Comshop. Дані пакети завозяться в трьох розмірах: 21 на 22 см, 26 на 28 см та 26 на 34 см. Значить, товщина гладкої сторони zip пакетів становить 65-86 мікрон. Рифленої сторони, тип рифлення точка, становить 176-197. На сьогоднішній день пакети для вакуумання, як zip пакети, так і в рукавах від компанії Comshop на ринку України, є одні з найкращих та одні з найчисніших по своїм показникам розміру та товщині. Значить, дані товари, дані пакети сертифіковані відповідно до стандартів FDA, це для ринку США, LFGB, це для країн Європейського Союзу. Що стосується України, то на дані пакети є висновок санітарно-епідеміологічної експертизи номер 12.2.18.3/26.173, тобто вони відповідають повністю всім санітарним нормам для використання як продовольчих, так і непродовольчих товарів. Щодо використання, в цих пакетах можна варити продукти, але головне, коли ви варите, щоб замок zip не знаходився в самій каструлі, тобто він повинен бути назовні, не повинно бути контакту з водою. В даних пакетах, окрім варити, можна також готувати продукти за технологією сувід. Витримують вони температуру від мінус 50, тобто в них дуже добре зберігати продукти харчування, та витримують температуру до плюс 110 градусів за Цельсієм. Тобто діапазон температур дуже такий гарний для різних варіантів готування та зберігання продуктів харчування. Крім того, можна також розігрівати продукти харчування мікрохвильової печі в даних пакетах, що теж робить також різні варіанти використання їх. В різних комплектаціях компанії Comshop є також, додаються різна кількість, окрім різної кількості пакетів, також є застібки. Це для готування в сувіді, тобто коли ви поклали продукт, завакумували його і поклали його в ємність для приготування сувід, то ви можете зробити защіпку, щоб зіп-замок не контактував з водою. Є також біла застібка, це спеціально для контролю закриття зіп-замку. Ну, наприклад, візьмемо пакет 21 на 22, покладемо туди наш продукт харчування, який ми хочемо завакумувати. Візьмемо застібку білу для контролю закриття зіп-замку. Покладемо, проведемо його декілька разів для контролю. Бачимо, зіп-замок закрився. Є декілька видів, декілька способів відкачування повітря. Значить, в даному випадку в зіп-пакеті є клапан для відкачування повітря, і нам відповідно необхідна
пристрій, який може відкачати це повітря. Це може бути механічний або електричний. Значить, зробимо два варіанти. Електричний. В даному випадку у нас буде вакууматор. Вакууматор теж можете купити в компанії Comshop. Вставляємо спеціально, в даному вакууматорі є спеціальна трубка для відкачування. Коли накладаємо клапан, і спеціальний пристрій трубки цієї, натискаємо на кнопку для відкачування повітря. Ми бачимо, що повітря відкачується. Качали. Це електричний вид відкачування. Тобто бачимо, що продукт харчування завакуумований. Перевага, одна із переваг ZIP-пакета, те, що його можна використовувати багато разів, але все ж залежить від продукту харчування. Тобто можна завакуумувати, наприклад, м'ясо копчене. Завакуумували м'ясо копчене, дістали з пакету, відрізали декілька шматків. Основний шматочок можете покласти. І закриваємо пакет. Якщо брати електричний спосіб, то можемо знову вставляємо трубку, вакууматор, відкачуємо. Виходить, що не використана частина продукту, у нас знову завакуумована і готова до зберігання. Що стосується механічного способу відкачування серед асортименту товарів компанії Comshop, є механічна помпа, якою також можна відкачати. Покладемо продукт харчування, закриваємо ZIP-замок з допомогою контрольної застібки, проводимо декілька разів, щоб у нас був він щільно закритий. Значить, накладаємо на центр нашу помпу і починаємо в ручному режимі відкачувати. Відкачали. Все залежить від об'єму продукту харчування, взагалі від об'єму повітря, що є в пакеті. Дуже зручно брати з собою. Помпу можна взяти з собою на роботу або вдома. Можна купити декілька помп. Наприклад, взяти з собою бутерброди. Бутерброди один дістали, інший завакуумували. Тобто відкачувати повітря легко, використовувати пакет можна декілька разів, в ньому можна варити, готувати засу від технології, морозити продукти. Також в дорогу можна щось з собою взяти, зберігати сипучі, горіхи, каву в зернах. Можна також зберігати непродовольчі товари, тобто документи, гроші можна зберігати. Діапазон використання даних пакетів дуже широкий, якість відмінна, показники, які зазначаються по товщині, по сертифікації, вони дійсно відповідають реальності. І на сьогоднішній день, ще раз повторюю, що це один з найкращих варіантів плівки та пакетів вакуумування на ринку України. За ті гроші і та якість, яка представлена на даних пакетах. На даних пакетах, якщо ви збираєтесь готувати, є спеціальне поле, на якому можна написати маркером дату, на яке ви
коли ви почали зберігати. Можете зазначити, що в пакеті. Також хочу зазначити, що даними пакетами активно користуються ресторани, кафе. Використовують їх також невеликі виробники, середні виробники, м'ясної продукції, рибної продукції. Вакумують, і ці пакети дуже гарно себе зарекомендували на ринку. Тому рекомендуємо до використання. Користуйтеся продукцією компанії Comshop для вашого зручного використання в домашньому побуті.